Сьогоднішня тема це жіночі груди, це жіночий бюст. І зараз ми повертаємося до того, що є якісь певні моменти по догляду, так за грудьми, а також дуже немаловажне таке те, що це хід лімфи, так, у грудях у грудній клітині у грудях. Скажіть, будь ласка, що саме ви мали на увазі про цей рух? Що це таке? Молочна залоза дуже густо вона снабжається лімфатичними судинами і збрасує всю лімфатичну систему свою в підмишку, в акселярну ділянку. Uh -huh. А рух лімфи відбувається за рахунок руху судин і наших рухів. І тоді відбувається рух лімф лімфи. Якщо ми сіли, сіли в крісло, в машину і не рухаємося, то в нас відбувається стаз застой лімфи. А якщо і клітини, тканини, працюючи в застоянні лімфі, вони, грубо кажучи, працюють ну, там в грязі, в бруді. От і відповідно, звідти і захворювання, і той же запах, про який ми е, говорили. І якщо не дати лімфі ходу. Туди, куди потрібно анатомічно воно виважено, то воно буде шукати де собі знайти вихід. І утворення ці ті ж местепотії, кістозно-фіброзні мастопатії, кісти, розширення протоків молочної залози це все внаслідок того, що вчасно і не по анатомічним структурам, які заздалегідь були зроблені, не віддренувалась лімфа бюст це класно, це круто, але він для жінок. Не фізіологічний. Тобто не було ізначально задумано, щоб жінки носили тугий затягуючий бюст. Був час корсетів, uh -huh. от, звідти і пішов бюст, коли одній екзальтірованій особі надаїла, що їй затягують 150 тисяч снуровок, не вдихнуть, не видихнуть. Вона взяла корсет і рубанула його ровно настільки, для того, щоб залишити тільки купол молочної залози. А решту звільнила. А один підприємчивий е дяденька на це подивився і наче вшить бюсти. Назвав і там лівчики, і звідти пішли те саме. Ну для жінки затиснута молочна залоза це не є добре. Тобто угу. вона має рухатись. має, має бути це рухи буде... само, самої молочної залози. Тому я всім своїм пацієнтам рекомендую угу. е брати топи на широкій основі, на хибешна тканинка, для того, щоб е вона рухалась. І пацієнти кажуть. У мене мінус один, там нема чому рухатись. <рих> рухатись. От. І одівають 150 тисяч шаров, пушапа там, вати. Кстати, про носки звучало як рецепт як про капусту було. А от з носками це було теж прикольно. От. Нема чому рухатись. Насправді є чому рухатись. Рухаються м'язи, рухається шкіра. Ми завжди. В рухи. Якщо цього не буде відбуватись, будуть проблеми, з якими потім. Але прикається. Ми ж розуміємо, що якщо є гру, груди, так і це якісь це якась вага. Тобто підтримувати для того, щоб не розтягувалася шкіра, так це все, то потрібно, підтримуючи хоча б. Красоти, е... підтримуючи бюсти, підтримуючи ліфи, мають бути, угу. але вони не мають Можливо, це як топи, так, але... дренаж угу. і судини, лімфатичні і е... кровоносні судини не мають. Ми При... жінки знаєте, які ми можемо Знаємо, купити плавали. і. З, там, я не знаю, туфлі на один розмір менше залізти в них, так, так? так. тому і що і вона... і шпильку на два сантиметри так, так, і в нас і ножки болять, і тут у нас все давить, і, і якесь там платячко, що ми ледь дихаємо. Ми таке любимо, бо це гарно, це красиво. А 15-сантиметрова шпилька, вона робить більше шкоди, навіть якщо перетиснута грудь, тому що міняється центр ваги, і тоді і плюс якщо ще велика молочна залоза, то. А спина вилітає на 3,15 mm -hmm. і потім це протрузії, це mm -hmm. міжкрецеві диски, це проблеми, це зв'язочний uh, по апарат. По-перше, про протрузії та, та про спину. Чи впливає вага та розмір грудей на, скажімо, так, на нашу спину, на наше здоров'я спини? Ми можемо запитати, Мілу. Ну, це часто замий, навіть задаваємо вопрос не болить ли у тебе спина? Якщо mm -hmm. чесно. То у мене зі спиною проблем особых вообще нет, потому що я займаюся спортом. Я много плаваю, я езжу на велосипеді, я займаюся навіть боксом. Да? Це, Мне це просто это очень нравится. Но, естественно, да, я не бігаю, не прыгаю. В принципі, mm -hmm. в житті, щоб меня, коли я бегу, это можу там кого-то и вот, вот так бігу, сложа руки mm -hmm. на груді. Але спортом не важко займатися. Ну. Нет, есть э, такие утягивающие бюстгальтеры, которые не дают такому сильному колебанию для Ну, не дают амплитуда am да. да. <рис� 'я> <свеч> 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 <свеч)> ну, еще по поводу груди, да, я гигиена, это в первую очередь я, я всегда еще сравниваю там то, что мне пишут хейтеры, у нее там, наверное, такой какой-то запах или еще чего-то. Я, у меня настолько хорошая гигиена, я пользуюсь правильными кремами. У меня, в принципе, нет растяжек на груди, у меня упругая грудь. И ну, вот таких явных проблем у меня нет, потому что я mm -hmm. правильно подхожу к гигиене к, с, к, своими, к своим бюстгальтерам. Я не затягиваю сильно грудь, если честно. Потому что у меня такие э, балконеты, которые вот чуть-чуть ну, поддерживаются да? снизу. Да? Mm -hmm. я вот не одеваю вот эти затягивающие бюстгальтеры, Я стараюсь белье по размеру подбирать. А Для меня это, кстати, очень важно. Потому что если ну, реально не по размеру и впивается вот угу. здесь, вот да, это навантажение на квальный яс, потом с шеей. Да, с Uh -huh. Трапеція иногда. Тобто, якщо правильно підібрати собі бюстгальтер, так то тут тобто, у вас нічого не болить, нічого не ну ви Нет, не вот, відчувається цього вот нова. Да, uh -huh. І вони вже мені не ну як я пам'ятаю, просто все справді з детством не врізаються до красноти. до крові. І якщо хороший бюзгалтер, то взагалі мені здається, uh -huh. це... проблеми всі вирішують. Uh -huh. Скажіть, Юрій, віде. як часто потрібно робити мамографію, ходити до мамолога, а, дівчатам з різним розміром грудей, так, від нульового і так далі, як, наприклад, 15-й розмір? Мамографія, вона рекомендована процедура скринінгова після 40 років. До 40 років молочна залоза оглядається за допомогою промінів, тільки по, якщо їх патологія і лікарю потрібно зробити додаткову діагностику. А uh -huh. так на два-три роки, після 40 років, робиться мамографія, далі робиться УЗД молочних залаз. Це рутинна процедура, якою володіють майже всі лікарі-мамологи. І раз на рік, якщо немає патології, це обов'язково обстеження молочних залаз. Uh -huh. Якщо є доброякісні зміни чи дифузні зміни, там мастопатії, хоча я такий термін не дуже люблю. Ну, от він не відображає всієї всі картини, всій дійсності. Але в нас використовують такий термін. То два рази на рік звертатись до лікаря і на УЗД. Це рутина. І найважливіше це самообстеження. Я всіх своїх пацієнтів, всім своїм дівчатам, розповідаю, розказую, що вивчіть свою молочну залозу на типовість. Ви маєте знати Звична, яка, яка вона для вас звична? Перед менструацією, після менструації, всередині цикла, коли вона наливається, коли не наливається. Uh -huh. Для того, щоб лікар задав питання, ви відповіли, що перед менструацією там, за три дні вона не наливається, чи не наливається, чи болить, чи не болить. Вот. Для вас це типово, тому що для однієї це може бути одна молочна залоза, тобто вона якісно пальпує і знаходить грудочки. Приходить, ой, в мене там рак, все, помираю. Коли я показую на ОЗД, ставлю палець дівчин і кажу, це не пухлина, це така ваша структура, це ваша а, звична структура, яку ви маєте знати. От звикніть до цієї структури, тому що вона молочна залоза, якщо пам'ятаєте, вона як грона винограда. Uh -huh. І вона знаходить ці залозисту тканину. Uh -huh. Форму і об'єм молочної залози в більшості випадків робить жирова тканина. Залозисту тканину дуже-дуже важко знайти. Але у тендітних дівчаток вона знаходиться, і вони такі опа, все знаходять. Я кажу, звикайте, а незвичне, нетипове ви знайдете відразу. Угу. Дякую. Тобто, обстеження потрібно проходити всім дівчатам обов'язково. Обов Самообстеження. Самообстеження от дуже цікаво міла тобі як? Про, ти проглядаєш, то прощупуєш, ну робиш таке обстеження сама собі. можна скажі. цю місію э, виложити на чоловіка. Я uh -huh. я себе прощупую. Uh -huh. <laughs> Це кстати, саме зручно. Ми мильно, теплою рукою. Uh -huh. Стоїш собі, думаєш про любов, морков, суп, борщ, а пальчики собі. Uh -huh. Mm -hmm. по, по тактильній пам'яті проходять mm -hmm. і... давайте ще розвіємо міфи. Якщо їсти капусту, виростить груди чи ні? <laughs> ну? Скажіть, <laughs> <Досками> було ефектніше. <laughs> <laughs> ні? Ні. Добре, а мені одна а мені якось хлопець зустрічався, сказав, що потрібно кожен день робити масаж грудей. О, класний. десь хвилин, так 20-30, і вони в мене виростуть десь на піврозміру чи розмір. Як ви думаєте, це була якісь хитрощі чи це була правда? Це, це був Красивий подкат. Я <laughs> зрозуміла. <laughs> <Я ще laughs> Обіцяння масажу. <laughs> масажу груді ділати нельзя, да. травмувати, викручувати грудь не, не можна і це дуже дуже чутливий орган. Uh -huh. От пато тому це лічною користью. Окей, у нас програма про секс. А як в період сексу дуже сильно хватати за грудь? Це все може бути дуже травматичним, так також не можна так ну, не, не проявляти. Жінки ж зазвичай кажуть, особливо перед менструацією, якщо грудь налита і чутлива, і, і там тягать туди сюди, то жінки кажуть, ну боляче не, не потрібно. От, а під до в першу фазу цикла навіть і, uh -huh. про, і просять, що uh -huh. потрібно. А, опять же, все ж, ліки від яду відкануться дозою, так точно так же і по відношенню до. Uh -huh. Фізичного впливу на молочну залозу. Хоч якось можна вплинути на розмір груди. Ось тільки вона почала рости там 10-11 років. Ну, можна, хоч якось вплинути, щоб це було там не перший розмір, не другий, а третій, хоча б можна чи ні? Чи це ніяк не вплинути? Це вже за, чекати, за, коли станеш? За допомогою танеш? Чого? Якоїсь пілюльки? чи... Ну, хоч щось да, так. Масаж, настойка, я, я ж кажу, там, капустні листи, <рес> чи там, ну, що, що можна зробити, щоб виросла своя, свій бюст, своя така класна, велика грудь. Скажіть. Коли світер по фізкультурі в школі він дівчатам сказав, що вам потрібно. Великі грудні м'яз качать, і у вас буде велика і, і в нього ну такий ход з нього Ну, Я ще знаю, що коли качаєш груд грудні м'язи, так можна трошки підійняти При, припідняти, припідняти груди, але так. вона Піднення. так. Але ж вона не стане більшою. Навпаки, навіть дівчата, спортсменки, які дуже сильно качаються, вона стає ще меншою. Ходить жирова тканина. Так, ходить жирова тканина. Що у нас худіє по перше, так коли ми там більше вагу маємо, потім різко там схудли, і все у нас груди ще й опускаються, ще й становляться менше. І тому я ж кажу, що це вона менше, кажучи, що менше. це ж по перше. У нас чергу там трошки більше вага там. Груди більше, менше, а одразу і груди менше стали. Це можливо з дієтологами поговорити. Можна угу. дадуть якусь рекомендацію, що їсти для того, щоб угу. жироватка не тільки в молочній залозі відкладалась. Я так розумію, що батьків не вибирають так, і оце просто ти да, так десь в 10 років, коли Єли. починається цей ріст, так дивишся на матусю, потім на бабусю. Питаєшся ще, а що було там, скажімо так, у. У пробабці, так, яка була грудь, і просто розумієш, робиш якісь висновки, що в мене буде ось так. Наприклад. І Тут важливо мамам і бабусям е, дівчинки підказати, щоб в неї не було замінусована самооцінка, щоб вона сприймала себе така, яка вона є. Що е, питання ж не, не не тільки в молочних залозах, і в груді, і в розмірі питання ж. в иншему, в голове mm -hmm. вообще для любой девочки и для любого ребенка очень важное отношение с родителями тепло забота э, о ребенке она ведь и в эмоциональном плане это не только mm -hmm. поесть или купить красивую одежду очень многие родители к сожалению об этом забывают здесь важно глубокое эмоциональное тепло слышать проблему ребенка и отвечать на эту проблему разделять ее не отбрасывать эту проблему о ней нужно говорить и в этом случае здорово бы было и показывать фотографии звезд и говорить о том что если сегодня ты чувствуешь что это проблема завтра это станет твоим достоинством и на самом деле эта проблема она даже не в плоскости груди а не в плоскости разговоров о груди да а это проблема больше в плоскости о том что я не принимаю себя по какой-либо причине І здесь поддержка і мами, і папи, вона невероятно важна. Ну поперед тато він повинен бачити в, в своїй донечці та казати, що вона дуже гарна, приваблива, красна, так. А матуся, наприклад, це більш там як подружка вже з якогось періоду, так з якогось часу вона повинна проявляти себе не тільки як мама, яка знає як найкраще, а яка буде ще й чути свою дитинку. Так от у нас в Україні очень много жінок тоже такі пише. там, с большой грудью. И Они такое комплексует. Комплексуют, очень сильно комплексует. И вообще, в первую очередь, главное полюбить себя. И, наверное, те люди, которые тебя вгоняют в какие-то комплексы, вот просто перестать с ними общаться. Вот общаться с теми, кто скажет, ой, ты такая сегодня красивая, такая сегодня милая, которые увидят какие-то там новые сережки, не знаю, От блеск в козак, дякую. А це Київ відверто. і ми зустрінемось через декілька хвилин.